Посли не можуть мати окреме бачення, інакше він повинен подати у відставку і потім як приватна особа висловлювати окреме бачення. Якщо це посол, який представляє нашу країну, він зобов'язаний представляти Україну і дотримуватися Конституції і законів України. Я, як лідер фракції Радикальної партії в минулому парламенті і наша вся команда Радикальної партії, ми голосували за зміни до Конституції, які передбачають шлях набуття України до членства в НАТО і в Європейському Союзі. Я впевнений у тому, що в нас іншого шляху немає. Ми 30 років були позаблоковою державою. І сьогодні такою залишаємося. Ми не були ні в НАТО, ні в Європейському Союзі. Наша позаблоковість, наша нейтральність не завадила Путіну вчинити агресію, захопити Крим, анексувати його, захопити частину Донбасу і сьогодні погрожувати нам зброєю. Тому всі розмови про те, зокрема речників Кремля, що відмова України від членства НАТО, це дасть можливість розглядати якісь гарантії, все це від лукавого. Ми вже мали такі гарантії від Росії, нагадаю, у 1994 році, коли здавали ядерну зброю. Росія чорним по білому підписалась, що визнає кордони України, гарантує суверенітет і незалежність. Вони розтоптали, і той папір, на якому вони підписувались, не вартий жодних гарантій. У 1997 році, коли президент Росії Єльцин разом із нашим президентом підписав у Києві великий договір про так звану дружбу з Росією, у цьому договорі чорним по білому визнавалися кордони України, включно із окупованим Донбасом і Кримом. Цей великий договір про дружбу не зупинив Росію від окупації нашої території. Тому, коли нам сьогодні розказують, що відсутність України в НАТО – це гарантії, які дадуть нам можливість убезпечитись від російської агресії, це брехня. Це навпаки, ми не уникнемо ні війни, але й не відмиємося від ганьби, перефразовуючи британського прем'єра Черчилля. Тому Володимир Зеленський, якщо заяви Пристайка про те, що членство України в НАТО може бути компромісом, якщо Володимир Зеленський не поділяє цих заяв, він повинен звільнити пана Пристайка з посади посла України в Великій Британії. Я нагадаю, пан Пристайко не просто посол. Він був міністром закордонних справ в уряді Зеленського. Він був віце-прем'єром з питань євроінтеграції в уряді Зеленського. Він фактично представляє пана Зеленського. Тому, якщо Володимир Зеленський не звільне Пристайка з посади посла, не завоює ці заяви про те, що членство України в НАТО може бути компромісом, це означає, що заяви Пристайка – це те, що в Зеленського на умі. Це те, що сьогодні є предметом торгів закулісних, у тому числі на переговорах нормандських радників, де вони допускають собі думку розглядати наше членство як компроміс із Росією. Не може бути майбутнє країни, майбутнє нашої нації жодним компромісом з Росією. Тому що ці компроміси закінчаться нашою поразкою і втратою нашої країни.